Звичайним букетом квітів сьогодні вже нікого не здивуєш. Однак ті, хто шукає чогось нового, незвичного, звертають увагу на оригінальні поєднання. Фудбукет – це те, що сьогодні не залишить байдужим нікого. Оригінальні поєднання, наприклад, з солодощами, з фруктами, з м'ясом, з рибкою. Про це все ми будемо говорити сьогодні із нашою ранковою гостею, із майстриною. Вітайте у нашій студії, Ірина Савчук. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Будемо сьогодні говорити про те, що принесли до нашої студії, але найперше, що мене цікавить, ви перша подарували комусь фудбукет, чи вам презентували? Ні, насправді я подарувала. Мені хотілося щось зробити оригінальне на день народження до свого брата. Ну, нести звичайний букет троянд, чи просто якийсь алкоголь, мені було не цікаво, так. Тому я вирішила спробувати зробити самостійно оригінальний букет. Саме був з квітами, алкоголем. А так як була зима, в новорічному такому трошки стилі, получилося досить непогано, як для першого разу. Ой, все ж мені все одно здається, що одного бажання точно мало. Чому? Тому що, можливо, навіть і мені спаде на думку щось створити оригінальне, подарувати. Але я не буду знати, що мені взяти, що, де його там розмістити, як, які поєднання найкращі. От де ви це все черпали натхнення і, власне, як навчались, як опановували? Ой, я дуже багато спочатку, до того, як почала робити, я дуже багато бачила робіт в інтернеті, і мене це наскільки зацікавило. Ну, я розумію і знаю, що я його сама все можу зробити. Ну чому б і ні, чому б і не попробувати? Спочатку вчилася на своїх помилках, працювала з різними майстер-класами онлайні, дивилася роботи інших фуд-флористів і тако помалу-помалу, помаленьку почала сама все складати. І якось так пішло і поїхало. Ну, якщо говорити про поєднання, так і говорити, що от почали додавати всілякі там солодощі, інші речі, для того, аби там здивувати, привернути увагу, і тут кожен вже експериментував і вирішував на власний розсуд, то якщо говорити про квіти, ситуація тут дещо інша. Mm-hmm. Мені здається, що якісь мінімальні знання з флористики мають бути. Чи я помиляюсь? Ні, так, обов'язково. Це має бути і кольорова гама. Так. І, відповідно, якісь, наприклад, цукерки мають бути. І підбираємо до цукерки, що ми можемо взяти. Там квіти, чай, кава, хто що полюбляє. Наприклад, якщо беремо чоловічий букет, якщо чоловік любить пиво, ми підбираємо до пива, відповідно, горішки, рибка, м'ясне щось. Якщо, наприклад, віскі як, чи коньяк, як в даному букеті, я вже підібрала кава, квіти, цукерки. Тобто, що підходить не до одного. Щоб не було там, наприклад, коньяк і рибка, чи коньяк і, не знаю, там якийсь будь-який інший предмет, так, який не співпадає. З вмістом цього так. букету ми з вами і спалилися. До речі, ось така цікава інформація, важлива інформація для наших глядачів. Цей букет тут стоїть не просто так. Ми його комусь подаруємо, так будемо його розігрувати, і у вас є можливість сьогодні це теж зробити. Що потрібно зробити? Зайти на Instagram, так, 12-го каналу, там є відповідний розміщений допис із світлиною цього букету, підписатись на сторінку в Інстаграмі, власне, Ірини, так. відмітити когось, кому б хотіли подарувати, розділити, з ким би хотіли ось цей букет. І все, можливо, ви станете щасливчиком і сьогодні цю красу з оригінальним поєднанням отримаєте. Якщо говорити про вже професійне захоплення, що вже точно можна на цьому заробляти і взагалі там полишити, можливо, якусь основну справу і перейти до фуд-флористики, коли прийшло це усвідомлення і з яких обставин? З самого початку, як я вже говорила, я робила перший букет для свого брата на день народження. Я його закинула в інтернет. Угу. Ще тоді не було думки про те, що цим можна заробляти? Ні, я взагалі навіть не планувала цим займатися. Закинула в інтернет, це побачили моїх багато знайомих. Одна подруга попросила мені зробити так само на день народження подарунок. Тоді були вже квіти і шоколад, це для маленької дівчинки було. Я зробила, знов закинула в інтернет. Люди побачили ще більше, знов захотіли.
я думаю, попробую. Ну, спочатку це було як хобі. Я працювала на основній роботі, я взагалі по спеціальності бухгалтер. Так, і спочатку я це все разом і бухгалтером поєднала. Бухгалтером працювала і в вільний час могла робити і букети. І якось так помаленьку пішло, що букет за букетом, замовлення за замовленням, мені все більше хочеться, все більше вдячних клієнтів, задоволених клієнтів. І мені, як за кожним своїм замовленням, це все кожен раз приносить якесь таке велике задоволення, скільки радості в душі, що словами просто не передати. І воно все хочеться все більше вчитися, щось нове робити, щось нове шукати, удосконалюватися. Зараз ще поєднуєте із бухгалтерією, чи вже ні? Ні. Вже ні, я тільки зупинилася на цій роботі через те, що бухгалтерія – це робота роботою, але задоволення вона мені такого не приносить. Ой, це надзвичайно круто, коли так є можливість знайти ту справу, яка йде до душі, і яка ще й заробіток приносить. Якщо говорити про щось найнезвичніше, що доводилося вам створювати, те, що запам'яталось особисто вам, що це було? Ну, насправді такого, щоб щось аж не було, але була в мене ситуація, коли замовили букет і сказали, що дівчина дуже любить ароматизовані свічки. Угу. І була головна, головний предмет, щоб там була ароматизована свічка. Я собі навіть уявити не могла, як його мають зробити. Як його після там мають палити. Так, але я зробила, я вийшла з цієї ситуації, і клієнтка наскільки була задоволена, а потім ще і іменинниця. От бачите, так. Ми показали сьогодні, принесли до студії одну роботу, один букет. Але насправді їх набагато більше. І зараз я пропоную нашим глядачам переглянути кілька тих робіт, які ви створили нещодавно. Я впевнена, що у кожного з'явилися свої фаворити. От я вам про кілька своїх щойно розповіла. Але ми помітили на світлинах не лише фудбукети, а й кошики великодні, так? Це додатково у поєднанні? Так, насправді почалося з того, що я хотіла собі зробити, дуже давно хотіла собі зробити кошика, а зараз такий тренд, мабуть, так, щоб обов'язково був вже задекорований кошечок. І я попробувала зробити собі. Та сама ситуація, закинула в інтернет, попросила подруга, одна, друга, третя, пішло, поїхало. І знаєте, наскільки було багато замовлень, що я навіть не розраховувала, люди просили ще, а в мене вже кошиків немає. Тому, я думаю, на цього року я підготуюся набагато більше і буду знову займатися. Ви вже точно подовжу. Знайшли те, що вам до душі. Чи втягнули в це свою сім'ю? Так, можна сказати, що втягнула через те, що так як ви бачите, ці всі дерев'яні ящички, це все робить мій тато, тато-столяр. Він мені цьому всьому підтримує, допомагає. Тато це вже робив до того, чи ні. От... Ні, він до того не робив. Він відновив свої, так, навики? Справа в тому, що коли я починала займатися, в мене не було ще тих коробочок, чи цих
ящичків, кошечків, того всього в мене не було. І в мене зробили замовлення, в чому робити. Зразу шукаю, де, що і як. Ну, тато є столяр. Почали думати, як зробити, що зробити, знайшли в інтернеті. А потім у нас вже утворилися, можна сказати, свої фірми, через те, що таких в інтернеті ви не знайдете. Схожі, так, да, але таких ні. Що мені здається, що дуже круто, що їх можна опісля ще використовувати, так? Тобто так. Ми вміст ліквідували, а от опісля спокійно ще для чогось собі використовувати. Так, можна використовувати, навіть у мене вдома, особисто я кладу туди фрукти. Угу. На кухні гарненько все складають фрукти, або так само в цю скриньку. В скриньку, відповідно, можна багато чого класти. Ну, я не знаю, там і особисті речі, якісь інструменти для чоловіків, для жінок, якісь кухонні приладдя і так далі. Функціонально, так, що так, інколи, так. Особливо для жінок, найголовніше. Так. Що зараз найчастіше замовляють? Які види поєднання найпопулярніші? Дивіться, тут виходить така ситуація, що якщо літом фруктовий сезон, тобто дешевші ціни на фрукти, і відповідно можна зробити фруктову корзину ось таку велику, а ціна буде невелика. От в такому плані. Але літом не можна зробити м'ясні букети через те, що для них треба відповідну температуру. Коли гаряче, температура більше 20 градусів, м'ясо довго стояти без холодильника не буде. Чи та сама ковбаса, чи рибка. А от тут важливий нюанс, якщо говорити про букети із м'яса, із фруктів, які інколи бувають так навпіл розрізані, чи є тут якісь вимоги щодо того, за скільки часу потрібно замовляти, забирати і відповідно дарувати? Так, фрукти і м'ясні букети я стараюся робити в той самий день, годину-дві до віддачі, через те, що м'ясні букети потрібно з'їсти хоча б на протязі до 12 годин. Це максимум, до 12. Фруктові можна до 24 годин, але це в тому випадку, якщо температура буде не більше 20 градусів. Тільки в тому випадку. Фрукти можна зняти, положити в холодильник. Так само м'ясний можна взяти, положити в холодильник і з'їсти там пізніше. Це не страшно, але обов'язково, якщо розрізані йдуть фрукти або м'ясо, я їх упаковую в харчову плівку, щоб не попадала і пиль, і інші бактерії. Краще, так, зберігалися. Так. Попри те, що от ми щойно бачили різні види, так, фудбукетів, і дитячі простежувалися, і конкретно там жіночі, все одно здебільшого від своїх знайомих я чула, що це такий ідеальний букет для чоловіків. Що якщо в нас ще не надто поширено, так заведено чоловікові на якесь свято дарувати букет квітів, бо не знаєш, як сприйме, а й красиво, не красиво, то ось якщо взяти цей букет, точно для чоловіка. Правда це, чи я помиляюсь? Правда. Абсолютно правда, через те, що навіть коли люди замовляють для чоловіків букети, вони замовляють чого? Вони знають, що чоловікам подарити. Це велика для жінок, це велика проблема не знати, що для чоловіків подарити. І завжди як до мене дзвонять ті самі жінки, щоб замовити букети, вони завжди питають: а що краще, а що додати? Я завжди питаюся, кажу, а що любить ваш чоловік? Там, наприклад, пиво, чи коньяк, чи віскі, чи ту саму горілку. І тоді вже дивлюсь, відповідно, які алкоголі, до алкоголю додаємо. А є ще такі ж чоловіки, які алкоголь не вживають. Можуть бути і фрукти для чоловіка. Тобто... Але можна простежити, що в основному обирають для чоловіків такі варіанти, чи ні? Чи тут теж варіюється? Я вже роблю букети майже 3 роки, і за цих 3 роки в мене замовили тільки 2 чоловіка жіночі букети. Всі решта замовляє жінки. От. Або жінки для жінок, або жінки для чоловіків. В такому плані наші жінки якось креативніше підходять до подарунків. І якщо взяти навіть поаналізувати мої подарунки, то 50% жіночих, 50% чоловічих букетів. Кожен букет, він інший? Чи все ж таки от того натхнення не вистачає, і от люди звертаються з конкретною картинкою, яку вони знайшли світлиною там у Фейсбуці чи в Інстаграмі, і ви відповідно ідентичний робите? Скажу так,
Якщо якогось мені букети скидають з інтернету, це рідко буває. Більшість скидають мої букети, щоб я зробила такий. Але я завжди попереджаю своїх клієнтів, що я не повторю точно такий самий букет. По-перше, я не люблю цього. Я люблю щось нове додати, щось забирати, але не робити точно такий самий букет. У мене це ніколи не виходить, і я цього не хочу. Вони всі відрізняються, як тим самим боксом, чи це буде дерев'яний ящик, це буде картонна коробка, чи це буде кошечок, так само і наповнення. Чи це буде для чоловіка, чи це буде для жінки, чи це для дитини, чи це для на весілля. І так само виходить, якщо брати для чоловіка, я вже говорила, чоловічі букети є різні. Mm-hmm. І так само є і жіночі букети різні, і дитячі. Кожен букет – це індивідуальний букет. Ну, я завжди підходжу до того, як, що людина хоче, і того, що я можу зробити, яка в мене в голові фантазія складається. Все одно важливу роль тут відіграє бюджет, так, скільки людина готова і може витратити. От, від чого залежать ціни? Як вони коливаються? І чи можна сказати, що там середня ціна такого букету, там ось скільки-то гривень, чи ні? В більшості випадків мені скидають мої роботи, mm-hmm. і я людей орієнтую, скільки той чи інший букет вартує. Але я завжди стараюся робити під людину. Тобто, наскільки людина розраховує на яку ціну, на таку я стараюся робити. Через те, що завжди шукаю і хочу, щоб вони замовили букети, і хочу, щоб ця людина мала цей букет і мала можливість за неї заплатити. Тобто, завжди знаходжу якусь альтернативу, так, щоб підійшло обом. Так, щоб підійшло обом, і людина змогла на свій бюджет все-таки розрахувати, щоб я не, вона не розраховувала на 500 гривень, я сказала там 1500. Це для прикладу. Вже поступово от ті люди, які надають ось такі сезонні послуги, там фотографи так готують фотостудії до новорічно-різдвяного періоду. Відповідно, люди, які займаються виготовленням якихось подарунків, теж шукають якісь нові ідеї, щоб запропонувати. Якщо говорити про цей сезон новорічно-різдвяних свят, чи готуєте щось, чи плануєте, чи є у вас якісь поради, от що буде актуальним і що потрібно вже, про що потрібно вже подбати, так? Бо є категорія людей, таких як я, що в останній момент шукають подарунок, а є такі, які трішечки краще, серйозніше підходять до цієї справи. Так, насправді, готуючись до сезону, це треба мінімум 2 місяці, так як для мене, через те, що конкуренція велика, товар розбігається просто на очах, не по днях, а по часах. І тому я вже готуюся, я готую новинки, ще багато чого не зробила, що я готую. І навіть можу сказати, що це буде... Принаймні для Луцька, то точно, що новинка. Ще тут я такого не бачила. Але ще не готові нам розказати ні, відразу. Ні, це в процесі ще. Але тоді, що б ви порадили? От що у нас там найперше? Хоча я б отримувала подарунки щодня, так, я не знаю. Миколая, ну от, наприклад. Які такі класні міні-версії подарунків ви б порадили? Ну, на Миколая це зазвичай йдуть цукерки. Угу. Багато цукерків, багато солодощів, фруктів. І, звичайно, якийсь можна і подаруночок додати. Тобто, це дивлячись, кому замовляти. Якщо знову дитині... Так, це все залежить тільки в тому випадку, як для кого замовляєш. Дитині, відповідно, солодощі. А що їй ще треба? Щоб не шукати якісь варіанти десь там в когось на сторінках в інтернеті, ваші роботи, де найкраще усі побачити? В інстаграмі. Інстаграм на моїй сторінці або в моїй особистій сторінці Фейсбук. Угу. Це дивлячись, хто, де і на якому сайті сидить. Тобто можна або писати, або телефонувати, так? Так, можна писати в особисті повідомлення, можна телефонувати на мобільний, можна писати в Viber, можна писати в Telegram. Я скрізь є. Можна достукатись. І за скільки часу ви б своїм клієнтам, майбутнім клієнтам, нашим глядачам радили б це робити, якщо йдеться і от просто, що мені подарунок треба на якесь моє подієве свято, і якщо говорити про якісь серйозні так, свята, коли ось є пік цих замовлень і пропозицій? Зазвичай, якщо це йде професійне свято, наприклад, День вчителя, так як було недавно,
замовлення краще робити хоча б за тиждень часу, через те, що в такі професійні свята дуже багато замовлень, і я просто не встигаю все підготувати. Так, просто можете відмовити. Так, я можу відмовити. Це дуже часто буває, коли людина завчасно не замовить, я просто відмовляю. Я не встигаю фізично. Якщо це день народження, і в мене багато замовлень, можливо, і не бути, можна і за мінімум 2 дні. Угу. Але все одно краще це зробити хоча б за 5-7 днів, через те, що я набагато більше пофантазую, подумаю, до дрібниць, підберу щось, і це набагато краще виходить в результаті. І дякую вам за те, що завітали, за те, що надихнули наших глядачів. Мене зичую вам відповідно натхнення, щоб дивували нас своїми роботами і щоб вже зовсім скоро розкрили таємницю, яку ж таку круту новинку ви підготували для Луцька. Я ж нашим глядачам нагадую, що у нас триває розіграш, і от ось цю красу можете отримати для себе і ви. Вже самі будете вирішувати, чи собі залишите, чи комусь подаруєте. Заходьте на сторінку інстаграму 12 каналу, і там дізнаєтеся деталі.